Хмельничанин Анатолій Нікітенко показує світлини своїх тата і мами та їхніх батьків і розказує, він та його предки – етнічні поляки, які народилися і жили на Хмельниччині, побудували хату і мали господарство. А в 36-му їх виселили з власного помешкання, без жодних пояснень примусово завантажили в залізничні вагони та повезли в Казахстан. Болісна це пригода в їхньому житті, висилали, бо вважали ворогами народу. Анатолій каже, коли в 48-му році батьки повернулися, в їхній хаті жили нові господарі, тож вони мусили винаймати помешкання. Польську, розповідає, знає погано, бо батьки після повернення з Казахстану боялися говорити рідною мовою. Про долю своїх предків Анатолій розповів Дануті Сов'яр, яка викладає польську в Хмельницькому центрі Плоскирів. На курси, каже, пішов разом із дружиною, бо хоче знати рідну мову. І не він один, розповідає Данута. За її словами, і учні 20-ї Хмельницької школи в мікрорайоні Гречани також вивчають польську. Польська мова для мене є одною з рідних мов, тому що мої родичі поляки, і польська мова для мене цікава. Бандуристка Мирослава Зайцева розповідає, має глибоке польське коріння і їй подобається польська музика. Мені подобається польська народна музика, фольклор. Він такий яскравий, наприклад, пісня «Ей, соколи», вона дуже популярна. Данута Сов'яр розповідає, 3 десятиліття викладала польську в Вроцлаві і ніколи не була в Україні. Та коли їй запропонували вчителювати в Хмельницькій громаді, для етнічних поляків погодилася. Чому ні? Спробує. Чому ні? Спробую. Я приїхала на один рік та вже тут 2 роки. Данута викладає польську в цьому центрі мікрорайону Гречани, при костелах у Хмельницькому і в селі Мацьківці. Поляки, які тут мешкають 300 років, зберегли свою мову, свої традиції, і до цієї пори вони їх бережуть. Хмельницький краєзнавець Олександр Буднецький каже, сюди в 18 столітті переселили селяни з Польщі після 30-літнього перебування на цій території турків, коли повернулася Річ Посполита. Власники цієї землі Замойські, для того, щоб економічно відродити економічне життя тут, вони переселяють з тодішнього мазовецького воєводства селян і оселяють їх в конкретних 4 місцях. Це тоді село Гречани, це село Мацьківці, це село Шаровечка і село, де ми зараз знаходимося, село Заріч. Олександр Буднецький каже, він українець, народився та живе в Україні, але коріння його польське. Єстем поляким етнічним. З походження. За його словами, він вивчав тему репресій проти поляків на території України, бо великий терор, як він каже, торкнувся і його родини. Репресовано було 110 тисяч осіб. З них 100 тисяч було знищено фізично, тобто розстріляно. Серед цих людей теж мій родич, мій брат мого прадіда. В серпні 38-го року його було розстріляно. За його словами, найбільше з усіх областей України розстріляли і виселили поляків теперішньої Хмельницької області, яка була прикордонною з Польщею. Скільки саме, каже, точна цифра йому невідома. Поляки починають в той період розглядатися як нелояльне в ставленню до радянської влади населення. Чимало це підстави чи ні, це було неважливо. І, власне, ціленаправлено починається знищення цієї етнічної меншини на, власне, цих територіях. Данута Сов'яр розповідає, взялася за такий історичний проєкт, бо хотіла показати долю етнічних поляків в Україні на прикладах родичів своїх слухачів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.